Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав фарисеям: «Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і поховали його. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердся наді мною, і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й холодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав своє благо за свого життя, так як Лазар лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім цього усього, між вами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів. Нехай звістить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє! Дорогі ксінже, біскупі Яні, дорогі ойче юбіляче, дорогі ксінже арцебіскупі, браття в біскупстві, капланстві, особи законне, дорогі Христусі, браття і сестри. Святування юбілеюшу сакри біскупів Його Екселенції ксінза біскупа Яна Коровинського передовсім є день чинення Кощола Київсько-Житомирського, а також Кощола католицького в Україні за одродження структур кощельних 30 років тому в Україні через святого ойця Яна Павла II. В одродженій дієцезії Житомирській, сягаючій від Житомира до Луганська на 1000 кілометрів, біскупом ординаріушем зостав номінований ксьонз Пралах Ян Поруїнський, пробочтей катедральної парафії Святої Зофії Житомиру. Так тут знову була відроджена наступність, сукцесія апостольська, яка сягає початків церкви. Єпископ має повноту таїнства священства,
щоб виконувати завдання освячувати, навчати і керувати Церквою Христовою. Справді, через рукоположення і слова свячення дається благодать Святого Духа і витискається священна печать. Так що єпископи визначним і видимим способом займають місце самого Христа, вчителя, пастиря і священика, і діють у його особі. Тому через Духа Святого, який дається їм, єпископи є справжніми і правдивими учителями, первосвящениками і пастирями. Ці цитати з Другого Ватиканського собору і Катехізму Католицької Церкви я привів, щоб усвідомити нам всім важливість події, яка відбулася тут, у цьому місці, 30 років. Повернення апостольського служіння. Попередник єпископа Яна, Луцько-Житомирський єпископ Ігнацій Дубдубовський був змушений покинути Житомирську дієцезію, яка опинилася під владою більшовиків 8 червня 1920 року. 70 років не було тут єпископа. Ці роки церква переслідувана, нищена, позбавлена не лише єпископського служіння, а й священицького, стікала кров'ю своїх вірних, загнана в підпілля. І в кінці 30-х років якби була на смертному одрі. І все ж за допомогою тих небагатьох, можна їх полічити на пальцях однієї руки священиків, які залишилися з цієї дієцезії живими після таборів та розстрілів, після сталінських репресій, а також священиків Луцької дієцезії, які в часі війни прийшли на ці терени, потім залишилися, відбули своїх 10 років таборів і повернулися знову сюди завдяки їхньої праці. Та священиків вже, можна сказати, такої нової хвилі, до якої належить теж наш єпископ Ян, які приїхали сюди частково з Литви, а головне – з Латвії. Наш ювіляр прибув сюди в Житомир в 1977 році. І нарешті в 70-х роках з'явилися плоди вже цієї землі, покликання звідси, які могли б навчатися головно в Рижській семінарії в Латвії. Все це зробило можливим, як завершення відродження Житомирської, тепер Київсько-Житомирської церкви, дієцезії. Служіння єпископа Яна. Я, мабуть, серед присутніх найбільше був свідком такого служіння від самого початку. З першого року, крім того, що я був вікарієм в цьому храмі і настоятелем на трьох ще селах, рік я виконував обов'язки секретаря єпископа. Фактично, те, що ми зараз маємо, чи там називаємо, курія, дієцезія, тоді тільки було в декретах, на паперах. Все треба було починати від самого початку. І коли я готував цю проповідь, я собі подумав, що коли єпископ Ян прийняв це рішення, прийняти сакру єпископську, стати єпископом, очолити Житомирську дієцезію, він був у моєму віці, трохи молодший, там на півроку, здається. Не знаю, що б я зробив тепер. Але він мав таку відвагу і таку надію, уповання, що взявся за цю працю. Щоб виконати свої обов'язки і це служіння відбудови. Сьогоднішнє перше читання якби підтверджує це, де читаємо такі слова: «Щасливий чоловік, який на Господа уповає,
і чия надія в Господі. Він, немов дерево, не перестає родити. Дійсно, 20 років праці його як ординарія плодів просто не перелічити. Плодів твоєї праці і праці твоїх співробітників, священників, монахів, монахів, вірних Божого народу. І думаю, що це така постава надії, зауфання, того, що на гербі теж написано єпископа Яна відносно до Пресвятої Діви Марії спесност, надія наша, послужила дуже і дуже багатьом людям. Мені особисто теж, бо в багатьох рішеннях в доброму значенні є в мене завжди така була думка, якщо ксьонц Ян зміг, ну то я, напевно, теж якось там зможу якесь завдання виконати чи щось там зробити. Тепер, ясна річ, не можна це уявити собі, як це виглядало в початках. Так само, як не можна уявити наші відроджені храми, наприклад, наш санктуарій в Бердичеві, як він виглядів в 90-му році. Можна це розказувати, оповідати, показувати, але людина, яка того не бачила, вона навіть не може собі уявити, що це таке могло бути. Так само і тепер, коли ми дивимося на Київсько-Житомирську дієцезію, уявити, з чого це починалося, дуже і дуже важко. Але все ж таки, дякуючи благодаті Божої, ми бачимо, скільки багато виросло, скільки плодів є, як розвивається те, що сьогодні ми називаємо Київсько-Житомирською дієцезією, яка обходить в цьому році 700 років свого відновлення. Зі всім єпископством, духовенством, семінаріями, монастирями, санктуарієм національним і безліч інших плодів, які завдячують теж 20-літньому служінню нашого ординарія єпископа Яна. Колись так не було. Я згадав, що не на початку, а в 95-му році в нас, не знаю, напевно, півроку було таке служіння, коли я став тут канцлером, ми почергово з єпископом Яном їздили на Черкащину кожну неділю Тальне, Звінігородка, Умань, 300 кілометрів обслуговувати. Я їздив одну неділю, потім ординарій їздив одну неділю обслуговувати парафію. Така була дійсність тоді. 20 років праці ординарія. Зараз якби він є на відпочинку, але екселенцію, дорогий наш отче, я хочу сердечно тобі подякувати теж за те, що вже цих 10 років відпочинку, якби ти робиш щодня те, що є дуже важливе перед Богом, і незвичайно важливе для нас. Твоя постійна, щоденна молитва за дієцезію, за священників, за всі потреби. Твоє батьківське серце і твоє благословіння, яке ми отримуємо. Шодіян, Юсу Екселенція, мес патий самен стев, латрія земен здела, катік даудзус гадус, ес єдріс піємумс, ун калпуємумс. Lad je sveti tev, un sveta jauna vienmer pavada tev ar savam lukšanam. Amen.